Готують молодих бейсболістів. У Сумах тренуються дві команди від 14 років і молодше, які готуються взяти участь у всеукраїнських змаганнях. Докладніше про тренування далі. 14-річні хлопці з команди «Ворони» тренуються 2 роки. Набирали фізичної форми, відточували техніку, аби цієї осені взяти участь у всеукраїнських кадетських змаганнях. Після зими вони відновили стадіон, зараз тут спеціальне ігрове поле. Цікава дуже гра. Що саме подобається? Ну, соревнування, потім тренера хороші, друзі, знайшов нових друзів. Сюди ходить мій друг, я живу тут недалеко. А чого навчився у бейсболі? Я навчився ловити правильно м'яч, подавати правильні броски і відбивати біти. Я люблю ловити, кидати м'яч. Я дивився американський фільм про видатного бейсболіста, як Бейб Рут. Мені дуже сподобався. У хлопців такий же інвентар, як у дорослих воронів. Відрізняється тільки розмір бити. Усього тут тренуються близько 20 дітей. Тренуємося кожен день, набираємо дітей з ближніх шкіл, щоб їм добиратися можна було. Ну, вибираємо кращих, а там уже. Чи задоволені рівнем підготовки вашого спортсмена? Ну, я думаю, у нас ще все впереді, тому що на даному етапі сказати я не можу конкретно задати. Я, звісно, доволен. Доволен тому, що вони хочуть, вони можуть. Ну, а там час покаже. Тренери зізнаються, набирати дітей до секції важко. Є бажання, є ну, по-разному. Тобто їх треба заставляти, можна так сказати. А не за комп'ютером вдома сидіти, а щоб вони займалися чим-то. Не обов'язково бейсболом, але головне чим-то, яким-то либо спортом. Саме головне – упорні тренування, і, тобто, займатися і займатися. А там буде результат. Тут на базі 22-ї школи тренуються діти віком від 9 до 12 років. Поки що у залі. Бейсбол – це літній вид спорту. Зимою ми тренуємося в залі, тому що зимні умови, які на вулиці, не підходять для тренувань в бейсбол. Руки мерзнуть, м'яч весить 200 грам, і щоб избежать травматизму, ми тренуємося в теплих поміщеннях. Коли от припекло сонце, вже будемо перебиратися на вулицю, наігриватися перед соревнованнями, будемо зустрічатися, робити дружеські ігри. Ці хлопці тренуються менше року. Вже на початку травня візьмуть участь у чемпіонаті України серед дітей свого віку. Я вирішив спробувати. І мені дуже сподобалося займатися цим спортом. Так я хочу стати як відомі бейсболісти з команди «Торонто» та «Пірати». Я їх дуже багато переглядував та мені сподобалося. Ну, мені більше всього тут подобається відбивати м'ячі від біти. Я займався там спортивними іграми і мені було цікаво, що це бейсбол. І що тобі найбільше подобається? Ну, я люблю ігри з м'ячами, бо я любив в дитинстві м'ячі. Я з друзями грав, я приходжу із школи і біжу одразу на вулицю грати з м'ячем в ігри. Марина Пятаченко, Віктор Лапченко та Сергій Сурков на часі спорту.